привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, а щось їжджу на форуми та всюди до Львова. І кожного разу, коли я ходжу там стендами, я абсолютно не уявляю, на що звернути увагу в того чи іншого видавництва. І цьогоріч я вирішила зробити таке собі дослідження і дізналася, що класного видає кожне з моїх улюблених видавництв, і вирішила вам про це розповідати. Для того, аби ви, як і я, знали, на що звернути увагу, коли будете проходити по стенду того чи іншого видавництва. І сьогодні у нас на порядку денному видавництво Віват. У мене зовсім невеличка жменька їхніх новинок, тому що, повірте, у них просто маса всього класного і цікавого. Отож, коли я обирала тих декілька, про які хочу вам розповісти, бо цей ролик не був просто безрозмірним, я обрала ті книги, які точно підійдуть для осіннього читання. Також ті, які давно сама хотіла б дуже прочитати. Тож давайте почнемо. Розкажіть мені, як ви ставитесь до українського фентезі. Хочете сказати, що таких авторів не так же і багато? Мушу з вами не погодитись. Я особисто для себе відкрила нового автора, це Наталя Матолінець. Я почну знайомитися з цією авторкою з її книжки, яка вийшла от прямо зараз до форму видавців. Називається вона «Академія Аматерасу», якщо, звісно, я правильно вимовила назву. Але я думаю, що більшість з вас уже знайомі з Наталією Матолінець по її книзі «Гесті», а також по серії книжок «Варта у грі». Власне, «Академія Аматерасу» – це книга, яка розповідає про той самий світ, але про події, які відбувалися до «Гесті» і до «Варти у грі». Якщо я правильно, звісно, зрозуміла, тому що поки, як у доброму фентезі, нічого не зрозуміло. Конкретно ж ця історія розповідає про Рендалса Вітрі, життя якої котиться Шкереберті. Мало того, що все йде під відкіс, так ще до повного щастя вона потрапила у Академію Аматерасу і абсолютно не в'їжджає, що це за академія, що тут відбувається. Їй доведеться познайомитися з студентами цієї академії, дізнатися правила, за якими функціонує ця академія, власне, познайомитися з цим прекрасним світом. Аналогічно, як і мені, тому що, як я вже сказала, це буде перша книга Наталії Матолінець, з якою я познайомлюсь. Скажу вам чесно, я вже її читаю, мені вже подобається. Тому, якщо ви теж любите фентезі, то я рекомендую звернути на неї увагу. А наскільки я розумію, немає різниці, чи читатимете ви цю історію перед Гесті, чи опісля. Я особисто читаю її зараз. Сподіваюся, що це ніяк не порушить моє сприйняття цього світу. Розкажіть, до речі, читали ви Наталю Матолінець, які твори ви читали, чи подобається? Тому що я чула поки тільки схвальні відгуки. Як я вже сказала, підбірка вийшла дуже осінньою, а що ж за осінь без детективу. Саме тому в руках я тримаю новий роман Андрія Кокотюхи «Вигнанець і навчена відьма». Загалом, я думаю, що Андрій Кокотюха не вимагає зайвого представлення. Це один з найпродуктивніших українських авторів, у якого виходить просто дуже-дуже багато книжок, і я, чесно кажучи, зовсім з цим автором не знайома. Це для мене буде таке саме перше знайомство, як і з Наталою Матолінець. І у видавництво «Віват» разом з Андрією Кокотюхою зараз виходить серія книжок про вигнанця. Власне, це такий собі детектив, і це друга книжка. Уявіть собі, літо 1911 року. Колишній слідчий, а зараз вигнанець, власне, головний герой нашої книги, звати його Платон Чечель, виконує доручення у місті, але окрім кримінальної справи, там його затримує і містична. У цьому містечку діється щось містичне. Псується погода, худоба постійно хворіє, а місцеву молочницю взагалі звинуватили у мідьомстві. І задача нашого головного героя – розібратися, чому суть цієї містики і, власне, вижити. Певна, що книга буде цікавою, і загалом знайомство з Андрієм Кокотюхою вдасться. До речі, розкажіть, чи ви читали Андрія Кокотюху, як він цей автор. І, як завжди, нагадую, що внизу я залишаю посилання на усі книги, про які ми з вами говоримо. Також внизу ви знайдете посилання на форум видавців, де зможете подивитися, які цікаві події буде проводити форум і загалом видавництво Віват. Тож, обов'язково заходьте в інфобокс, а я продовжу. І особисто у мене видавництво Віват завжди, напевно, асоціюватиметься з гостросюжетними детективами, зовсім непростими, зовсім звичайними, які постійно тримають на прузі. Один із таких я тримаю зараз у руках. Називається він «Запит на дружбу» Лори Маршал. Ще у школі в клас Луїзи прийшла дівчина, з якою вони дуже сильно здружилися, і все було добре аж до випускного. На випускному ця дівчина зникає, і ось уже наші дні, 2016 рік, до дорослої бізнес-леді Луїзи приходить на Фейсбуці запит на дружбу. Запит на дружбу від зниклої її однокласниці. Невже й справді ця однокласниця Марія жива? І якщо жива, то як за це поплатиться Луїза? Загалом, я дуже обожнюю такі підводки до детективів. Знаючи, наскільки класні гостросюжетні детективи видає видавництво Віват, я впевнена, що з цим детективом у мене пройде дуже гарний вікенд. І вам теж рекомендую придбати пару-трійку детективів на випадок похмурої погоди цієї осені. Класні ви зможете знайти у видавництві Віват. Наостанок хочу звернути вашу увагу на нон-фікшн. Книга називається «Справжні митці не голодують», і вона розповідатиме нам про те, що таке насправді
насправді креативність, про те, як за допомогою цієї креативності можна заробити. Тому що всі ми звикли до цього такого, знаєте, стандартного міфу про те, що справжній митець завжди голодний. Звідки цей міф пішов? І чому, власне, зараз, в час, коли дуже багато речей може перейти в автоматику, і коли, власне, креатив повинен максимально добре оплачуватись, ми все одно думаємо про те, що голодний митець – це правильно. Автор цієї книги точно знає, про що він пише, тому що це популярний письменник та блогер, який, власне, як ви розумієте, свою креативність зумів монетизувати і готовий нас навчити тому ж, як це зробити. Я особисто переконана, що книжка повинна бути цікавою, всякому випадку, погортавши декілька сторінок, я переконую, що мені є що з неї почерпнути. Тому якщо ви теж задумуєтесь над тим, як же вашу креативність розвинути, це по-перше. А по-друге, монетизувати, я думаю, ця книжка вам допоможе. Власне, саме такою була моя підбірка новинок видавництва Vivat. Нагадую, що внизу в інфобоксі я залишила посилання на усі новинки цього видавництва. Обов'язково заходьте, переглядайте, відмічайте собі щось класне, на що ви звернули увагу. Обов'язково пишіть мені в коментарях, що це для того, аби я могла теж побачити щось цікаве, можливо, щось упустила. Отож, обов'язково на форумі видавців я загляну на стенд видавництва Vivat, що рекомендую зробити вам. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, хорошого тижня і зустрічі на форумі!